Ми звикли думати, що найкращий час починати працювати над своєю фігурою після відпустки, з початком нового місяця чи пори року. Але є гарна новина. Вам не потрібно чекати осені чи нового року. Саме зараз ваш мозок, організм і навіть гормони працюють на те, щоб формувати тіло мрії набагато легше. І якщо ви пропустите літо, щоб розпочати займатися своїм тілом, то восени вам швидше за все буде ще складніше це зробити. Зараз поясню чому. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, мене звати Еліна, я всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх нових відео. А посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Також буду вдячна вам за вашу активність у вигляді лайків, коментарів. Це підтримує україномовний контент, це підтримує особисто мене, і це дуже мене мотивує продовжувати і надалі створювати для вас цікавий, корисний контент і робити це регулярно. У соцмережах нам постійно пропагували одну й ту саму ідею – встигни схуднути до літа. І якщо цього не вдалося, то зазвичай ідею зайнятися спортом закидають ще подалі. Мову з нового сезону, з осені, а не вийде з осені, тож з нового року. І так по колу. Ми все хочемо щось зробити, але це залишається лише на рівні наших думок. Загалом ідея схуднення до літа дуже тисне на жінок і вганяє їх в стрес. До речі, хочу вам сказати, що коли ми щось хочемо розпочати, і все це ми тримаємо в голові, це крутиться в наших думках, але ми все ніяк не почнемо, це відбирає в нас дуже багато енергетичного ресурсу. Навіть більше, ніж ми витратили на цю дію. Якщо не вийшло схуднути, як хотілося до літа, це значить, що дискомфортно вдягнути відкритий одяг, дискомфортно вдягнути купальник, дискомфортно зустрітися з друзями в басейні і ще десятки інших дискомфортних речей, які жінки самі собі вигадують. І я хочу наголосити на тому, що не дивлячись на те, вдалося вам прийти в бажану форму чи ні, це не повинно впливати на якість вашого життя і задоволеність ним. І тим паче викликати сором чи інші негативні емоції. Будь-які трансформації, які робите ви зі своїм тілом, це ви робите лише для себе, лише для власного комфорту і лише із турботи та любові до свого тіла. Який найкращий момент для того, щоб розпочати займатися спортом? Найкращий момент – це той, що зараз. Це дійсно так. Зараз я вам дам 7 причин, чому саме зараз худнути, зміцнювати свої м'язи об'єктивно простіше. Причина номер 1 – більше природної активності. Не спорт, а саме рух. Наука давно показує, що одна з головних причин набору ваги – це низький термогенез активності, не пов'язаної з тренуваннями. Простіше кажучи, це всі калорії, які ми витрачаємо не під час тренувань. Ходьба замість авто, сходи, а не ліфт, прибирання, прогулянки, шопінг, рух протягом дня. Саме низький термогенез активності іноді впливає на витрату калорій більше, ніж спортзал. І влітку він автоматично в нас зростає. Ми більше гуляємо на вулиці, їздимо у відпустки, ходимо містом, пораємося на дачі. Причина номер 2. Сонце буквально допомагає вам. Дослідження показують, що дефіцит вітаміну Д пов'язаний з ожирінням, інсулінорезистентністю, поганим настроєм, низькою мотивацією. Влітку ми отримуємо більше сонячного світла, і разом з цим покращується циркадний ритм, якість нашого сну та загальний рівень енергії. А люди, які дотримуються правильного для себе режиму сну, набагато рідше переїдають. Бо недосип підвищує гормон грелін. Це так званий гормон голоду і знижує лептин, гормон ситості. Третя причина – менше тягне на важку їжу. У спеку організм часто не хоче жирного, гарячого або дуже калорійного. Навпаки, хочеться більше овочів, фруктів, салатів, смузі. І це може природно зменшити кількість калорій. І якщо до цього ви додаєте навантаження фізичне, то таким чином ефективність ваших тренувань вона збільшиться. Також влітку люди частіше п'ють воду, а хороша гідратація допомагає краще контролювати апетит. Коли ви п'єте воду перед їжею або протягом дня, то шлунок трохи наповнюється, їжа повільніше проходить через травну систему, і мозок швидше отримує сигнал «достатньо». Через це деякі люди природньо їдять менше. Причина номер 4. Різноманітна сезонна їжа. Влітку здорове харчування стає простішим і дешевшим. Ягоди, овочі, фрукти, зелень – все доступно, всього багато. Вони містять багато клітковини, води та антиоксидантів. І що це означає для нашого організму? Це довше насичення, менше калорій та краща робота кишківника. Причина під номером 5. Більше дофаміну. Довший світловий день, більше сонця та прогулянок – все це підвищує настрій. А коли настрій хороший, нам значно легше тренуватися, дотримуватися здорового харчування, не зриватися і бути дисциплінованими. Причина номер 6.
менше емоційного голоду. Восени та взимку люди частіше сидять вдома, не бачаться з друзями, не гуляють, і все це вони компенсують їжею, серіалами, соцмережами замість тренувань. А влітку джерел задоволення в нас значно більше. Це відпустки, подорожі, вечірні прогулянки, зустрічі з друзями. І їжа перестає бути єдиним способом отримати позитивні емоції. І причина номер 7. Мотивація працює буквально щодня. У психології існує поняття підказки середовища. Влітку ми частіше і більше бачимо спортмайданчики, заповнені людьми, велосипедистів, бігунів, людей у парках, які займаються теж якоюсь фізичною активністю. Наш мозок постійно отримує сигнал, що рухатися – це норма, і це природньо підсилює нашу мотивацію. І ще вам хочу нагадати, що короткі тренування працюють набагато краще, ніж жодних. Багато хто думає, що от якщо в мене немає години на тренування, значить взагалі немає сенсу починати. Але сучасні дослідження показують, що навіть 10-20 хвилин інтенсивної активності можуть суттєво покращувати чутливість до інсуліну, серцево-судинне здоров'я і допомагати контролювати вагу, якщо робити це регулярно. За даними Національного інституту охорони здоров'я США, всього одне інтенсивне заняття підвищує чутливість до інсуліну та покращує мікроциркуляцію крові. Цей ефект захищає клітини від інсулінорезистентності протягом 16-48 годин після навантаження. А в іншому дослідженні науковці підтвердили, що інтервальні тренування, такі як хід, не лише підвищують чутливість до інсуліну, а й допомагають зменшити рівень глікованого гемоглобіну у людей з метаболічним синдромом та цукровим діабетом другого типу. І влітку, до речі, набагато легше знайти там ці 15 хвилин між прогулянкою, роботою та відпочинком. Я взагалі перестала жити за принципом зробити щось до літа, почати з понеділка. Мені більше подобається ідея знаходити причини, чому варто зробити щось прямо зараз, а не відкладати це на потім. І це стосується не тільки спорту. Повірте, друзі, я знаю, про що я говорю, тому що я ще тот прокрастинатор, в мене дійсно була, і, мабуть, є ця проблема, тому я вже навчилася з цим працювати, з цим жити для того, щоб бути ефективною. Ми звикли думати, що нам потрібно ще більша сила волі або мотивація, а насправді нам просто не вистачає системи, яку можна підлаштувати під свій стиль життя, роботу чи інші справи. Тому я створила Withspence. Коли відкриваєте платформу, не потрібно гадати, яке тренування обрати або що приготувати сьогодні. Залежно від вашої мети, це схуднення, тонус, набір м'язів, більше енергії чи просто бажання повернутися до регулярної активності, ви отримуєте готовий план. У додатку Withspence ви отримуєте тренування різної тривалості і рівня складності, збалансовані плани харчування з прорахованими калоріями, аудіомедитації для зниження стресу і також аналітику, яка показує ваш прогрес. Все побудовано таким чином, щоб фітнес легко вписувався у ваш спосіб життя. До того ж, зараз діють літні знижки до 70% на преміум підписку. Якщо давно хотіли почати, але не знали з чого, це дуже хороший момент. Посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо здається, що літо вже майже минуло і зараз просто немає сенсу починати якісь зміни, подумайте про це з іншого ракурсу. Через місяць все одно буде осінь. І питання лише в тому, чи ви зустрінете її з тими самими звичками, чи з новою версією себе, яка наповнена більшою енергією і впевненістю в тому, що цього разу ви досягли фітнес-цілі або на шляху до неї. Якщо ви розпочнете займатися своїм здоров'ям і зовнішністю зараз, то вам буде набагато легше підтримувати свій режим в умовах значно коротшого дня, сірості та робочих буднів. Напишіть в коментарях, чи ви вже почали рухатися до своєї мети цього літа, чи все ще чекаєте ідеального моменту. Чи помічали за собою, що влітку легше дотримуватися здорового харчування та бути більш фізично активними? Вдячна вам за перегляд цього відео, а ми з вами побачимось у наступних.